супербалку, так же поважил проголоситься на мощнейшем суперграу. Добро за ним, как твоя гвалту 107, до плані лодового казару. Стесавись нам боявать! Не, стесте про то, бісте ми помогли поразити противника іще на твої сили. Уж у нас. Отого йде, супербалку? Погодьте самі! Супертриніті за помоц! Без вашого засобу ми тенто твор надали сужого світ! Yeah, that's it. Come on.